Нам потрібен дім. З транспарантами з подібними написами майоріла сьогодні територія перед адмінбудівлями обласного значення. Там зібралися мітингарі, переселенці, які шукати правди прийшли під Дніпропетровську облдержадміністрацію. Незадоволені люди вийшли на вулицю, аби поділитися проблемою. Вони саме прагнуть домогтися вирішення питання про допомогу переселенцям із житлом на законодавчому рівні. Для цього треба, щоб влада прийняла відповідний закон. Україна – отчий дом! Почему я став бомжом? Є ряд наработок, которые подавались неоднократно общественными организациями в Верховную Раду. Но при этом нет никакой реакции, нет отдачи. Нет, самое главное, нет государственной программы поддержки переселенцев и вообще, что с нами делать. Мы хотим показать, что мы есть, мы живые, мы не растворились, и у нас есть проблемы.